Прийшов на виставу, а потрапив у казку. Вже наступного тижня шанувальники театру, опери та балету зможуть поринути в чарівний передноворічний світ. Тут вперше представлять мюзикл «Красуня і чудовисько». На підготовці до прем'єри побували наші журналісти. Магічне світло, незвичні декорації та костюми. Уже декілька місяців поспіль Дніпропетровський театр опери та балету створює казку. Ще тиждень і на сцені з'являться «Красуня і чудовисько». А поки що репетиції. Актори відпрацьовують рухи, повторюється текст, аби в одну театральну картину ідеально поєдналися три ключові компоненти – опера, балет та оркестр. Сюди чи куди? Отут? Так. Ви йдіть сюди. Зараз ми просто збираємо спектакль, який репетирувався в окремих, як би говорять, точках. Оркестр репетирував окремо, балет репетирував окремо, хор репетирував свою, солісти – своє. Зараз ми всі зводимося. Тому наша головна задача – друг друга бачити, слухати, розуміти. И как бы собрать все в единое целое. То есть как бы понимать, кто зачем, кто как, где чья функция. Аби глядач повністю поринув у виставу, актори мають перевтілитися у своїх персонажів. Йдеться не про зовнішність. Відчути та закохатися у свою роль. Ось першочергова мета. Роль – це, як би, виражає творення добра, міра. Чоловік хоче спасти весь мир, спасти всіх животних і, звісно ж, спасти своєю любов'ю заколдованого принца. Вона ще не знає, як це складно, і во время мюзикла відбувається її, як би, перерождення. Коли граєш любую роль, знаходиш щось в собі подобне і це виражаєш. А от у Володимира Гудця, який грає чудовиська, роль не така ніжна. Принаймні, на перший погляд. Ну, вначале був злой. Потому что, ну, это природа, ну, мужчина без женщины, вы же понимаете, да? Вот, и, а без женщины он был, наверное, лет 300. Поэтому ему скучно было, он, конечно, выл на луну вот такой. А и тут вдруг появилась она. И, конечно, в его жизни все изменилось. Вот, он стал добрый. Глядач, який незабаром побачить виставу, навіть не уявляє, яку роль виконали ті, хто завжди за лаштунками. Аби приголомшити відвідувачів, десятки майстринь створили півсотні костюмів за оригінальними ескізами та майже кілометр мальованих декорацій. Створювалися вони на протязі майже 3 місяців. А с конца сентября и вот по сегодняшний день мы еще дошиваем костюмы. А количество костюмов более 50 штук. Где-то 55, ну, до 60. Вот. Балет, хор, солисты. Каждый спектакль по-своему сложный. Как бы были более простые здесь костюмы, есть более вот такие сложные, трудоемкие. Неудобно їх під машинку підкладувати. Побачити готовий результат копіткої роботи театральної команди можна вже за тиждень. Прем'єра мюзиклу «Красуня і чудовисько» 30 грудня о 19:00. Чи залишишся разом зі мною ти? Я людиною стану, не знаєш. Дар'я Пшниша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».